Мрії здійснюються. Дніпровська пара фігуристів Артем Даренський і Софія Галиченко наступного року стане учасником зимової олімпіади в Китаї. Це право вони вибороли на чемпіонаті України. На столичному льоду дуети з Дніпра визнали найкращим у парному катанні. Про сьогодення та майбутнє спортсменів дізнавався наш В'ячеслав Куліш. Цей виступ дніпровської пари фігуристів підкорив серця вболівальників і суддів. За підсумками короткої і довільної програми, дует із Дніпра набрав 142 бали та здобув звання чемпіонів України у парному катанні. Емоції досі б'ють через край, зізнаються спортсмени. Так как у Сони была травма, то есть нам не успели подготовиться, но тем не менее для стабильности мы прокатались с двойными, все сделали, так и задумали. 20-річний Артем Даренський і 17-річна Софія Галиченко у фігурному катанні з Малко. Та у парі катаються лише другий рік. На національному чемпіонаті Артем і Софія вибороли право представляти Україну на чемпіонаті Європи та Олімпійських іграх. Про це ще вчора навіть і не мріяли, зізнаються фігуристи. Це була прям саме велика, наверное, моя мечта. Я даже несколько лет назад я думала об этом. Я была готова делать все возможное, чтобы попасть туда. Ну, по сути, раз в жизни такое бывает, особенно вот, ну, в Китае. То есть в Китае я еще не был. Это будет довольно-таки интересно. Ну и мы настраиваемся на то, чтобы показать там лучший прокат. До головного старту в їхньому житті ще є час. Наразі підопічні Лілії Батутіної на рідній льодовій арені відшліфовують свою програму. Так як я не каталась якесь час, зараз просто встановлюємо те, що у нас є, і оттачуємо більше вращення, які у нас по рівням немножко не дотягують. Чемпіонат Європи з фігурного катання в середині січня 2022 року в Естонії. А вже 4 лютого дніпровські фігуристи вирушують до Китаю на зимові Олімпійські ігри. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».